Ізраїль, земля обітована, земля Авраама, Ісака та Якова, старозавітних пророків, благочестивих єврейських царів Давида і Соломона. Це колиска християнства. Мы все читали неоднократно Библию, Новый Завет, Священное Писание, да? А что значит паломничество по Святой Земле? Это ножками прочитать. Посланий був ангел Гавриїл від Бога до галілейського міста Назарета, до Діви. Ім'я ж Діви – Марія. Читая ці строки, чоловік как-то мысленно обращается к Святой Земле. Когда же он ее посещает, для него это становится, может быть, даже пятым Евангелием. Здесь, в Назарете, архангел Гавриил явился Пресвятой Деве Марии и сказал ей фразу, которую мы все читали в Евангелии. Увійшовши до неї, ангел промовив: «Радій, благодатна, благословенна ти між жонами, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось зачнеш ти в утробі, народиш сина, і даси йому ім'я Ісус». Пішов Йосип із Галілеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлієм, записатися з Марією і з ним зарученою, що була вагітна. Коли ж вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І народила сина свого, первістка. В древності приходили паломники з самих віддалених стран міра, коли путешествие на святую землю займало многие годы жизни даже, и связано было часто с опасностями, но люди шли. Тими днями прийшов Ісус з Назарету Галілейського та хрестився від Івана в Йордані. Легкость, ощущение такое, так, окрыленности, такой, не знаю, свободы такой. Каждый день, вот пребывая на Святой Земле, поражаясь, вот насколько тут вот эта святость, мы ее чувствуем, мы ее кожей чувствуем. И коли він виходив з води, то побачив Іван, як небо розкрилось, і духа, що як голуб сходив на нього. Что потрясло больше всего? В Иудейской пустыне монастырь Саввы Священного, затем монастыри Герасима Иорданского, Георгия Хазевита. Каждый монастырь – это в честь имени святого, и, конечно, это целая история жизни и служения Христу. И був він у пустыне 40 днів, спокушуваний сатаною, и перебував серед звірів, а ангели служили йому. Воды этого Галилейского моря освящены присутствием и Господа, и Его святых учеников-апостолов. Проходячи ж біля моря Галилейського, він побачив двох братів – Симона, що звався Петром, і Андрія, його брата. Вони закидали сіть у морі, бо були рибалками. І він каже до них: «Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей». Много чудес Господь совершил по берегам этого озера. Здесь Господь ходил по водам. Він узяв 5 хлібів та 2 рибини. Поглянувши на небо, благословив і розломив хліби, і давав учням своїм, щоб клали перед ними. А обидві рибини розділив між усіма, і їли усі, й наїлися. Тих же, що їли хліби, було із 5000 чоловік.
І ходив Ісус по усій Галілеї, навчаючи в синагогах і проповідуючи Євангеліє Царства, і зціляючи всяку хворобу і всяку неміч в народі. Господь на сій горі провозгласив 9 заповідь блаженств. Это место преображения Господне, это гора Фавор. И действительно, Господь преобразился, и апостол сказал о том, что хорошо здесь нам быть, сделаем здесь 3 кущи, и действительно хорошо нам здесь быть. І коли вони їли, Ісус узяв хліб, поблагословив, розламав і дав учням, кажучи: «Беріть, їжте, бо це є тіло моє». Потім узяв чашу і, віддавши хвалу, подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це є кров моя, нового заповіту». Вісім старинних маслин стоят сейчас как свидетели Гефсиманской молитвы Христа. И, пройшовши трохи далі, упав обличчям додолу. Та молився і благав: «Отче мій, коли можна, нехай обмине ця чаша мене. Та проте не як я хочу, а як ти». І йшов за ним великий натовп народу і жінок, які голосили та оплакували його. По цьому скорому пути пройшов Христос. Коли прийшлось мені приложитися к камню, на якому він молився, у мене сльози вийшли. Близько 9-ї години Ісус скрикнув гучним голосом: Боже мій, чому ти мене покинув? Це свята земля, і я думаю, що кожен должен здесь побувати для того, щоб ощутити внутрі себе щось більше, ніж звичайно. Само присутствие в гробі Господнім і неізреченные там молитви, звісно, це може бути тільки здесь, на святой землі. Вот сюда тянет на святую землю, и хочется еще раз, я только второй раз, и сюда хочется приезжать вновь и вновь. И, піднявши руки свої, благословив їх. І коли він благословляв, то зачав відступати від них і на небо возноситись. Люди приезжают на Святую Землю как туристы, их что-то влечет, их что-то интересует, а уезжают уже отсюда паломниками и верующими православными людьми.